молиться з іншими визнаннями про єдність християн. У Львові завершився тиждень молитов за єдність християн. Цього року він відбувався під гаслом «Люби Господа, Бога свого і ближнього свого, як себе самого» із Євангелії Святого Луки. Цьогоріч на спільну молитву 25 січня прийшли представники Православної Церкви України. Святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-емеритом Мар'яном Бучиком, єпископом-помічником Харківсько-Запорізької дієцезії Яном Собіло та присутніми священниками. У своїй проповіді єпископ Ян Собіло зосередився на тому, що наша єдність випливає із хрещення, бо всі ми занурені у Христа, тому хай би як ми себе не називали, католиками, православними чи протестантами, всі ми насамперед Христові. Після завершення святої меси представники різних конфесій по черзі зачитували молитву за єдність, за мир у світі, за припинення війни в Україні та разом співали духовний гімн України «Боже Великий Єдиний». Ісус об'явився одинадцятьом і сказав їм: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію усякому творінню». Екселенціо, владико М'ячеславе, митрополіто Львівський, отче єпископе Мар'яне, дорогі брати в священстві Православної та Католицької Церкви, дорогі християни, всі ми охрещені, є одне хрещення, тому що є одна віра, тому що є один Бог. Молитви просимо нашого Господа про дар єдності для всіх християн. Господи, нехай у цій жертві то дух Твій, дух осіяє нас світлом віри. Твого духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Нашим єпископом М'ячеславом, єпископом Леоном, єпископом Едвардом, єпископом Мар'яном та всім духовенством, що застули з надією воскресіння та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Тобі, Боже, Отче всемогутній, Твоїм апостолам мир залишаю вам, мир мі даю вам. Господнє буде благословенне.